це рейдова група, яка перевіряє наявність сертифікатів вакцинації у працівників магазинів в одному із рівненських торгово-розважальних центрів. Це планшет, який виданий нам спеціально для даної мобільної групи, на якій ми скануємо QR-коди і зразу видно, чи людина дійсно вакцинована. В тому випадку, що ви побачили? В тому випадку, я побачив, що дійсно людина вакцинована, написано, яка вакцина, її персональні дані, її фотографія, все є. А ось у іншому магазині такий же QR-код на документі, який надала продавчиня, відсканувати не вдалося. Хто вам видавав сертифікат? Там воєнна бригада була. Цікаво. А ви взагалі вакцинувалися? Так, звичайно. Скажіть, будь ласка, де ви вакцинувалися? В маршрутках вакцинували. В яких маршрутках? В Богданах, на театральній тоді була. Після таких пояснень поліцейські запідозрили, що сертифікат має ознаки підробки. Після декількох хвилин розмови з правоохоронцями дівчина зізналася, що щеплення від коронавірусу не робила. Просто боюсь цього, я не знаю, як просто виходити з цієї ситуації. Спілкуватися з нами дівчина відмовилася. Надавати коментарі не забажала і представниця магазину, яка згодом прибула на місце. Було виявлено свідоцтво з явними ознаками підробки. QR-код не підтягує, свідоцтво печатки розмиті. Зі слів самої продавчині, що так дійсно вона його десь придбала. Визвано слідчо-оперативну групу. От приїдуть слідчі, будуть виясняти, вилучати дані документи, приймати рішення. Зі слів Юрія Зімки, особам, які причетні до підробки документів, загрожує кримінальна відповідальність. Ще в одному магазині, куди навідалися поліцейські, продавчиня мала лише одне щеплення. У цьому випадку, як пояснив Юрій Зімка, до адмінвідповідальності притягнуть власника торгової точки. Сам магазин після спілкування з правоохоронцями дівчина зачинила. У всіх інших магазинах, куди навідалася рейдова група, порушень не виявили. Перевіряли не лише працівників, а й відвідувачів. У вас там мама стоїть, ви неї питали, чи вона? Так, вона сертифікатом. Вона показувала? Так. Да? Можна її позвати? Так, звичайно. Дуже рада, що запитали. Щоб всім був приклад, що треба мати вакцинацію, сертифікат, щоб мати доступ до всіх благ. Цивілізації. Таких рейдових груп у Рівному створили більше 10. Заклади торгівлі у всіх районах міста поліцейські перевірятимуть впродовж усього часу, поки область перебуватиме в червоній карантинній зоні. Тетяна Климчук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.